Да.
снег вымыть, да, окна вымыть. Она так себя поставила, она понимает. Но... Я для этой работы не делаюсь на том, на телефоне я тут побольше, а тут я телефон работаю. Черт хороший. Я обучаюсь. Наоборот, я хочу, чтобы в кадр попали девочки. Это же легенды, люди легенды. Я хотела тебе спитати, если я тебе запрошу своїми роботами на якесь там мероприятие збирається наша громада провести. Ти звала приїхати?
Люд, сейчас. С проживания в Убинях. Сейчас, сейчас, Людочка, сейчас. Різниця між тоном жовтого інсулину дуже мала. Біле ще тримається, а оці не тримається. І, певно, отут би шукав би теж тональну відмінність від тону. Чуть-чуть, принаймні. Вони мало читали в тоновому відношенні. Це дуже чудові. Ви знайшли дуже гарну різницю цього кремо-білого і наповнення якесь таке. Сам колір працює. Колір – це теж семантика кольору і поєднання кольорів. Це настільки глибока якась сутність. І в кожній нації ця сутність кольору різна. Якщо в нас червоне, чорне – це має одну символіку. Східні народи мають зовсім іншу кольорову символіку. Можливо, степ, можливо, оті пустині далі. Я розумію, що формує національну сприйняття кольору і сприймання якоїсь такого семантики, знаковість формує земля, на якій ти виріс, на якій ти проживаєш. Все на цьому, а пішли тепер наверх. Щось вам сказати так, бо там, якщо говорити про дерево життя, то про дерево життя. Якщо про птахів говорити, то про птахів говорити. Розумієте, тут треба і знов-таки знайти семантику саме української. Чесно кажучи, якщо ми дивилися сьогодні Польщу, да, і білорусів, це національно виражені дуже на високому рівні. Мистецькі твори у витинанці. Вже Прибалтика, вона менше там. Вони пішли в той краж, де ми ото вітражне сказали, вони пішли десь в ту сторону. Я не розумів зараз. Вони пішли в сторону якоїсь мілче такої, особливо там є багато таких майстрів, які мілчать натуральні фігурки, багато цих фігурок. Це не наше. І вони теж. А от прибалти, поляки і білоруси, вони мають свою якусь, як сказати, стилістику, мову національну. У нас за рахунок того, що вони може, ви ж бачите як, от білоруси зараз, ми вчора дивилися кіно і говорили ввечері, бо ми ж теж люди прості, як і ви. Ви маєте таку ж освіту, як я, розумієте? Але говоримо багато про це, і коли ти аналізуєш, то получаєш такий якийсь результат. І от результатом наших розмов, чому ми подивилися вчора такі гарні білоруські мультфільми. Це є протестом в системі. Коли політично нація загнана в якийсь куток, морально я маю на увазі, про те, що я говорив, про своє село, про колгоспи, тоді виростають малі кількості, але стуси, оті окремі люди, які йдуть на постріли боротьби. І от всупереч в системі є дуже високі такі. Ви згадайте пісняри. Тож, коли нація в критичній масі починає боротьбу, викристалізовується в такі кристали буквально, такі якісь, це саме, коли це шедеври споряться. От у нас в Києві виступав якийсь, я зараз не скажу, білоруський ансамбль. Вони всі в княжицьких таких там пісні старовинні такі, княжої доби. Там же теж білорусько-литовсько-польська ця була така шляхта, і вони мають свій епос такий, і казки все, і на цьому вони будують. Вони беруть фрагменти цієї казки, але подивіться, як мистецько виробляє. Тобто в критичній ситуації нація виробляє такий гарний продукт, щоб утриматися. Це буквально якісь алмази, але їх мало, щоб утримати цей самий ще з політичної сторони треба. Але з другої сторони, і коли політично ми отако розклявані, і коли нація велика, як ми, але нація переміщається сюди-туди, тобто я як вінничанин попадаю в таку зону і починаю там, я переношу туди. Ви подивіться, скільки
на сході зараз пишуть гуцульщини. Писанка в вишиванках. І навпаки там, то саме. Тобто оце змішування, воно вже інформаційне. Воно вже оцю, і коли є велика маса, ще нема критичної системи, тоді. Але з другої сторони, якщо держава підтримує, а от зараз у нас ситуація така, що спілку народних майстрів викидають в Києві із будинку, бо в якомусь дяді депутату подарився цей будинок. Все, от вам баня держави за національну культуру. Конференция ставит еще более амбициозные задачи. Я желаю удачи вам, а всем нам получить удовольствие от общения и посетителей докладов. Я благодарю администрацию за огромную работу. Спасибо большое. Спасибо большое. Благодарю за предоставленное слово. История Литвы и Украины тесно взаимосвязана между собой и к одному из основных объединительных периодов последнего времени относим пребывание двух стран в 20 веке в составе Советского Союза, что диктовало проведение многих совместных культурных мероприятий. Одним из первых активных деятелей именно в области вырезания и бумаги был Алексей Максимович Петриченко, украинский коллекционер, доктор технических наук, который с конца 1950-х годов увлекся собиранием вырезок из бумаги, в том числе и литовских и украинских мастеров. В наши дни на тесное общение художников активно влияет деятельность Оксаны Горлинской, которая с 2011 года в городе Новоходовска проводит международные встречи и фестивали украинского кино. И Литвы на форум неоднократно приезжали литовские мастера. Важно, что многолетнее сотрудничество не привело к смешению стилистики авторских работ, а способствовало сохранению двух родственных вместе с тем поразительных сотрудных традиций. Замечательно, что в Украине и Литве искусство вырезания из бумаги развивалось волнообразно. Без значительного расцвета выпадает на первые десятилетия 20 века, после чего до середины века заменили период гасания. Возрождение культуры в Украине во второй половине 20 века способствовало улучшению экономического уровня жизни жителей после Второй мировой войны. Thank you.
имеем право на существование, это нормально. И мы с радостью понимаем то, что они развиваются наравне с лейтенантами. И все же хочется, чтобы и традиционная лейтенанта была представлена немножечко шире. Вот исходя из недавнего опыта, была выставка «Новый кукол» в Одессе. История и современность. И вот идея этой выставки заключалась в использовании традиционной конструкции куклы, типичной именно для Одесской области, для создания выставочных экспонатов. А це у нас деякі майстри займаються такою технікою, яка називається інсталяція. Тобто направлена інсталяція з різного магнітних матеріалів, такі композиції творюють, яка є, наприклад, от доповнена до роботи художниця. Це різноманітних таких старих матеріалів, використовуючи, тут ви бачите, її старовинні такі друкові машинки, різкельця, і матеріали художні. У нас художниця така фантазійного плану, сама вона викладачка в художній школі, навчає дітей. Діти приймають участь у всеукраїнських виставках, отримують перемоги, перші місця беруть. Тому вона завжди у спілці з своїми дітьми працює. Молодець. І вони її навчають, надихають, і вона. Молодець. Є у нас у місті ось такі майстри, які критично підходять до виконання своїх робіт. Михайло Маркін, він із декоративної глини, з пластиліну, робить такі невеликі композиції. Я б сказала, що він, знаєте, майстер, який критично відноситься до навколишнього, до нашого життя. Тому у нього кожна робота за якусь критику, за якимсь підтекстом. Є якась тема, знайде до серця людини. Тут у нас ось на підбігунях теж роботи Людмили Канадської, теж інсталяційні такі роботи на тему мистецтва. Вона використовує різноманітні матеріали. І ще тут ви бачите в залі ось роботи Михайла Маркіна. Там така гарна людина родила, яка буде таке синтезує. Теплої, доброї душі людини. Він навіть пропонував у нас на 95-му кварталі поставити роботу таку, щоб назвати візитною карткою нашого міста. Це його буде. А це робота Леоніда Федоровича Давиденка. Що ви робіт бачили? В нього тут ще присутнє наївне мистецтво. Він у народних майстрів теж взяв деякі технічні такі навички для виконання своїх робіт. Тобто він художник, де видно вже його почерк, де, якщо ви вже зразу побачите його роботу, то перше, потім будете далі вже знайомитися, буде до вас демонстрація, то вже будете знати, що це дійсно робота цього майстра.
своє виконання, він ось таким чином виконує, така робота яскрава. Надихає на щось таке, знаєте, добре, гарне. Тому що у нас дійсно на Україні буде щось гарне. У людини є позитивне мислення щодо майбутнього нашої країни. І він завжди в гущі наших цих подій, які зараз відбуваються у нас і в місті, і на Україні. У нього дуже багато в арсеналі таких серійних робіт, де і козацтво, де і гумори. Тема духовності, тому що у нас присутня, у нас є майстри на мову, які самі навчаються, розвиваються. Художник, який писав про збір, Thank you.